В нас зазвичай рятують людей, от відпочиваючих. В нас є багато випадків, коли людей врятували, тобто побачили. У нас десь, мабуть, також років три тому чоловік відпочивав поблизу води у Великобагачанському районі. Він побачив, просто за течією пливе дві дитини. Ну, вони були непритомні. Він просто побачив дві головки над водою. Він спочатку одного витяг, потім за другим поплив витяг, зробив їм штучне дихання. Ця людина була нагороджена, якраз відзначена в акції «Герой рятівник року» в нас. Так що в нас є і якби чудесні випадки рятування людей.